У рамках 11-го туру на Київщині зустрілися футбольний клуб «Нива Бузова» та «Хмельницьке Поділля». На початку матчу команди демонстрували сумбурний футбол, однак господарі поля на 7-й хвилині опустили м'яч на газон та показовою атакою в декілька передач відкрили рахунок. Далі було багато боротьби у центрі поля. На 36-й хвилині хмельничани заробили пенальті, яке впевнено реалізували та зрівняли цифри на табло. У другій половині гри 11-метровий штрафний пробивали господарі поля та на 57-й знову вийшли вперед. Поєдинок так і закінчився за рахунку 2-1 на користь футбольного клубу «Нива Бузова». Емоції дуже погані. Ми програли гру, ми не можемо набрати очків, у нас багато нічих. Нам потрібно вигравати, а ми допускаємо дуже багато помилок. В Ужгороді харківський «Металіст» приймав волочиський агробізнес. З перших хвилин гості домінували та створювали небезпечні моменти. На 17-й хвилині завдяки помилці гравця «Металісту» відкрили рахунок. На 39-й агробізнес подвоїв цифри на табло. Після прострілу з лівого флангу захисник харківського клубу зрізав м'яч у свої ворота. У другій половині поєдинку господарі активізувалися та на 62-й хвилині ударом в дальній кут воріт відквитали один м'яч. Однак зрівняти рахунок харків'янам не вдалося. У підсумку 1-2 і агробізнес заробив плюс 3 залікові пункти до турнірної таблиці. Виграли це, для нас це дуже добре, тому що ми, у нас є своя ціль – перемагати в кожному матчі. А що стосується «Металіста», ще раз повторюся, що дуже хороша команда, перспективна, тому що є дуже хороша молодь. Бажаю команді «Металіст» успіхів дальнішому. У Кам'янці-Подільському зустрілися футбольний клуб «Епіцентр» та закарпатський «Хуст». Старт гри видався невидовищним, однак на 14-й хвилині після подачі з кутового «Епіцентр» повів рахунку. А вже через 2 хвилини гості зрівняли цифри на табло. Далі домінували господарі поля. Реалізувати свої моменти вдалося лише у другій половині гри. На 48-й хвилині з 11-метрової позначки гравець команди із Кам'янця відправив м'яч у сітку воріт. А вже на 54-й хвилині «Епіцентр» зробив перевагу в 2 м'ячі, після чого голів вболівальники більше не побачили. У підсумку 3-1. Трошки мене турбує те, що такі 100% гольові моменти ми не використовуємо. Ну, для впевненості, розумієте, для того, щоб мати впевненість хорошу, треба забивати такі. Що стосується гри в захисті в другому таймі, то ну, я задоволений. Да, там були такі шарем, такі, знаєте, маленькі нюанси, але загалом задоволений. За результатами 11-го туру футбольний клуб «Поділля» з 8-ї позиції опустився на 9-ту сходинку у турнірній таблиці. «Епіцентр» піднявся з 5-го на 4-те місце. Агробізнес нині лідирує серед команд Хмельниччини. 4-ї сходинки піднялися на 3-ю позицію першої групи. Нікіта Валівоць, Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».